Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Так, ну що по грі, то першу четверть почали непогано. Нав'язали боротьбу Києву. У другу четверть провалили, забули, що таке грати в захисті. Нас просто перебігали, допустили масу помилок. І можна сказати, першу половину завдяки цьому ми провалили, пішли там мінус 20 з чим-то очок. Але в перерві з тренером поговорили, він сказав нам більше віддаватись, і ми більш-менш боролися. І ну, в першій половині ми майже два рази програли підбор, а у другій половині вже це більш краще. І вже грали, ну, як сказав тренер, дякуємо, що без травм, дограли гру, на жаль, програли. І показуємо не таку гру, яку від нас очікують наші болівальники, бо ми вже, ну, вони вже звикли, що ми останні всі ігри вже боремось і нав'язуємо боротьбу, але чомусь саме ці ігри в цьому баблі у нас щось не пішло. Не знаю, в чому, це вже будемо працювати. Коли не тисне на команду результат, турнірне становище простіше якось намагатися діяти розкуто, награвати нові якісь взаємодії? Все одно, в будь-якому випадку, треба соблюдати те, що наказав тренер, і грати його бачення гри. І щоб грати і саме відпрацьовувати ці комбінації, цю гру в защиті, в захисті. Бо результат не результат, а повинні грати як команда, виконувати те, що ті наработки, що ми тренували, і тут не залежить від результату, там, що нас давить, не давить. Треба на кожну гру виходити та грати та перемагати. Думок вже, я так розумію, немає їх небагато. На жаль, для мене, вибачаюсь перед вболівальниками, не тільки Кривбасу, а перед болівальниками баскетболу. Таке враження, що ми вирішили просто дограти без травм. Так, десь іноді характер бурлить, як ці моменти, але це показують гравці, які хочуть грати, які хочуть показати, що вони на наступний сезон можуть грати в суперлізі. Ще раз вибачаюсь. А по грі була гра, пройшла без травм і так добре. Дякую за свою. Дякую за привітання. Ну, які коментарі? Ми налаштовувалися на цю гру. Нам необхідна була перемога, щоб закріпитись на третій сходинці у таблиці. Тому ніякої недооцінки суперника не було. Вийшли. Кожен отробив свої задачі та довели гру до перемоги. Дуже хороший матч сьогодні для тебе персонально, 17 очок. Відчував якусь впевненість собі після, можливо, вчорашньої перемоги? Ну, Кривбас – остання команда таблиці. У нас сьогодні була широка ротація, всім дали пограти, тому кожен грав свою гру. Я також намагався бути агресивним, набирати очки, давати передачі, тому так вийшло. Діями партнерів, які отримують трохи менше ігрового часу і сьогодні отримали змогу випробувати себе, задоволені, як командні взаємодії в таких умовах відбуваються? Так, ну в першу чергу задоволений захистом. У другій чверті ми добрий захист продемонстрували. І в принципі так, усі ми задоволені. Ну, результат на табло, інакше не може бути. 5 з 5 штрафних сьогодні в тебе? Ну, треба забивати 100% завжди. Штрафні – це хліб кожного гравця. На завтра налаштовуєтесь? Звісно, хотілося б закінчити регулярний сезон перемогою, тому налаштуємося, звісно. Будемо битись на перемогу. Ну, нам ця перемога потрібна була, так як сьогодні черкаські мавпи обіграли Запоріжжя. Так, ми розуміли, що нам для того, щоб закріпитися на третьому місці, потрібна була перемога. І, в принципі, з хлопцями поговорили про це в роздягальні. В принципі, по захисту було зрозуміло, що вони настроєні на гру, так, і вийшли, відпрацьовували. Були помилки, були якісь свої, як всюди в баскетболі, якісь свої мінуси, плюси, так, але, в принципі, коли суперник забиває там 27% з гри, то, ну, легше, звичайно, що така, здається, що легка перемога, так. Тому команду з перемогою, нашим захисникам дякую за те, що ми маємо змогу так грати, і
усіляко намагаємося їх підтримати. Сьогодні суперник і рахунок дозволяв трошки більше задіяти гравців ротації. Як оцінюєте дії лавки? Можливо, когось хочете відзначити? Ну, в принципі, сьогодні всі хлопці, так, хто з ротації, в принципі, в нас немає так, що лавка, не лавка, так, ми намагаємося широкою ротацією грати, не завжди виходить, не завжди люди входять в гру, але, в принципі, багато хлопців кожну гру отримують свій шанс, так, щоб увійти в гру. Ось, а так, в принципі, сьогодні там можна виділити так Ігоря Стародуба, який з лавки, в принципі, за свій час непогану гру показав, так, не люблю виділяти гравців, так, тому що граємо командно, і для Ігоря сьогодні дуже багато команда створила моментів, тому всі молодці, не будемо так виділяти когось, так, всі грали, всі, в принципі, рухали м'яч, самі рухались непогано в нападі, відпрацювали в захисті, тому вся команда молодці, всі, хто виходив на майданчик, билися і намагалися показати свою найкращу гру. Саме матчова переможна серія. Завтра буде протистояння з командою зовсім іншого полюсу турнірної таблиці. Як налаштовуєтесь, підходите до гри в гарному гуморі після цього перемоги? Ну, нас трошки Прометей спустив на землю, так, з нашими переможними серіями, тому завтра гра, в принципі, нічого не вирішує, але спортивний принцип, він завжди залишається. Ми будемо виходити, показувати найкращу гру і сподіватися на перемогу.